Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал. Вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Станіслав Лем Кіберіада. Подорож А або Трурлева Консультація. Недалеко. Під білим сонцем за зеленою зіркою жили собі сталевооки, жили щасливо, бадьоро і сміливо, нічого не боялися: ні чвар родинних, ні засад традиційних, ні думок чорних, ні ночей білих, ні матерії, ні антиматерії. Адже мали вони машину над машинами заквітчану, накручену, зубчасту. Із усіх боків досконалу, жили собі і в ній, і на ній, і під нею, і над нею, адже крім неї, не мали нічого. Спершу атомів призбирали, потім машину збудували, а як котрийсь атом не пасував, переробляли його, та й було гаразд. Кожен сталевоок мав власне гніздечко і контактик. І кожен робив своє. Ну, себто кожен хто що хотів. Ні, вони машиною не керували, але й машина ними теж. А так собі, взаємно допомагали. Одні були машинниками, інші машиністами, ще інші машиналями, і кожен мав свою особисту машиністку-стенографістку. Роботи вони мали гору. То їм треба було ночі, то дня, то затемнення сонця, але зрідка, щоб не набридало. Прилетіла якось до білого сонця за зеленою зіркою комета Бабета, роду жіночого, вельми жорстокого, атомна вся і там, і сям, тут голова, там хвіст, у чотири ряди. Страх дивитись, яка синя, а сірководень. Тому причина і справді щойно прилетіла, сіркою насмерділа, прилетіла, та й давай. Спершу, каже, спалю вас полум'ям, а там побачимо. Глянули на неї сталевооки, півнеба заступила, вогнем чоботи підбила, нейтрони мезони, жара стала страшенна. Атоми, як доми. Що інший, то більший. Гравітація нейтрино. Ото була гостина. Та й кажуть їй, це помилка. Ми, сталевооки, не боїмось нічого. Ні чвар родинних, ні засад традиційних, ні думок чорних, ні ночей білих, бо маємо машину над машинами за квітчану, накручену, зубчасту і з усіх боків досконалу. Отож ішла ти собі комето, бо буде тобі лихо. А вона уже все небо заступила, палить, смалить, гарчить, сичить, аж їхній місяць крутився і з обох рогів обсмалився, і хоч був уже порепаний старий і малий, але й такого було жаль, тож вони більш нічого не казали, а взяли одне сильне поле, по вузлику в кожному ріжку зав'язали і увімкнули контакти. Нехай, мовляв, за нас говорять факти. Бабахнуло, торохнуло, задвихтіло. Небо зразу ж проясніло. Від комети тільки купка жужелю лишилася. І знову спокій. За якийсь час знову щось з'явилося летить, а що невідомо. Але страшне таке, що не знати, як і дивитися, бо з якого боку не глянь, то все страшніше. От воно прилетіло, розійшлося, зійшлося, на самому вершечку сіло, та таке важке, як не знати що, сидить собі, ані руш, а що вже заважає, то далі нікуди. Отож, ті, хто були ближче, й кажуть. Гей, це помилка. Ми сталевооки, не боїмося нічого. Живемо не на планеті, а в машині, а то не проста машина, а машина над машинами заквітчана, накручена, зубчаста з усіх боків досконала. Тож ішла б ти собі паскудо, бо буде тобі лихо. А воно ані чичирк. Отож. Аби не вживати надто великих заходів проти казна чого. Послали вони невеличку, таку, зовсім собі маленьку машину страшину. Піде вона оте налякає, та й буде спокій. Машина страшина йде, йде, а всередині тільки програми гуркочуть. Що не програма, то страшніша. Підійшла. Та як заскаче, як заскрегоче, аж сама трохи злякалась. Дивиться? А оте, хоч би тобі що? Спробувала машина страшина іще раз з іншої фази, але нічого також не вийшло. Без впевненості вона лякала. Бачуть, оки, що іншого чогось треба. Кажуть візьмемо більшого калібру. Із трибами на мастилі, диференційну дистанційну, із двостороннім щепленням, і щоб стусало та й добряче. Чи того вистачить? Спокійно. Ядерна енергія діє надійно. Отож послали вони цього разу універсальну, подвійно диференціальну, з зубів разком із зворотнім зв'язком. Всередині машиніст з машиністкою, а на додаток до цього про всяк випадок зверху посадили ще й машину страшину. Під'їхала, а що трибе намастили, то тихо, ані мурмур. -мур. Замахнулася і рахує. Чотири чверті до смерті. Три чверті до смерті. Дві чверті до смерті. Одна чверть і нуль тобі смерть. Як бабахнуло, аж гриби ростуть, і то самі білі, та світяться, бо радіоактивні. Мастило, розхлюпалось, триби повилітали. Зазирають машиніст із машиністкою крізь вічко. Може, вже й по всьому. Та де там? І не дряпнуло. Порадились сталевооки і збудували машину, яка збудувала машинисько, А те збудувало машинище та таке, що аж найближчі зірки змушені були позадкувати. А в тому найбільшому та сама із трибами мастилі, а в ній в самій середині машина страшина, бо вже аж ніяк не до жартів. Приготувалось, як слід машинище, та як не замахнеться. Загриміло, задвихтіло, щось на всі боки полетіло. Гриб виріс такий, що на юшку з океану вистачить. Темно, аж на зубах хрипить. Так темно, що навіть не видно, наче їх. Дивляться сталево оки. Нічого. Таки зовсім нічого. Лишень усі три їх машини лежать розкидані і ані руш. От тоді вже рукави засакали, бо все-таки кажуть ми, машинники і машиністи, маємо машиністок і машину над машинами, заквітчану, накручену з усіх оглядів досконалу. Як же може встояти проти неї? Якась паскуда, що сидить собі ані руш. І вже нічого не роблять, тільки рослину калібрину підповзе тихенько, вкрутиться легенько, з під жерла глипне, зі споду прилипне, пустить корінець, а тоді як гахне, той всьому кінець. І справді все точнісінько так і сталося, як передбачалося. Тільки з кінцем не вийшло. І як було, так і зосталося. Впали тоді у розпач сталевооки, хоч і не знали, що воно таке, бо їм ще ніколи туди впадати не траплялося. Тож вони змобілізувалися, порадились і вже роблять липучки й триби, аркани й паркани. Може, прилипне чи впаде. Може, спіймається чи обгородиться, пробують і так і сяк, бо не знають, як. Усе у них аж трясеться, та нічого не вдається. Притомилися, не знати, де й рятунку шукати. Аж раптом, бачать, хтось летить, сидить, як на коні, але коліс коня нема. Тоді, мабуть, велосипед. Та у велосипеда немає дзьоба. Тоді, може, ракета, але в ракети немає сідла. Невідомо, що летить, але відомо, хто у сідлі сидить. Сидить, як влитий, усміхом повитий. Ось ось надлітає, уже їх проминає. А це сам трурль власною особою, конструктор на прогулянці. Ну, а може, мандрує? Здалеку видно. Не аби хто наблизився, знизився. От вони йому й повідають, що та як. Ми, сталивооки, маємо машину над машинами, заквітчану, накручену, з усіх оглядів досконалу. Спершу атомів назбирали, потім машину збудували. Не боїмося нічого, ні чвар родинних, ані засад традиційних. А тут. Прилетіло собі хто зна що, сіло, сидить і ані руш. А налякати пробували? привітно питає Труре. Пробували і машинкою, страшинкою, і машиною страшиною, і машинищем і стрибами на мастилі, атоми, як доми, а як рушить знейтрино, все летить, немов піна і мезони, і хвилі, а зробити. Нічого не в силі. Кажете, жодна машина? Та жодна, пане добродію. «Хм, цікаво. А що ж воно все таки таке? От цього якраз ми й не знаємо. З'явилося, надлетіло, а невідомо що. Але страшне таке, що не знати, як дивитися, бо з якого боку не глянь. То все страшніше й страшніше. Прилетіло воно сіло важке, як не знати що? І сидить. А що вже заважає? Далі нікуди. Ну, власне, у мене небагато часу, каже труль. Що найбільше можу хіба побути у вас якийсь час консультантом. Ви згодні? Сталево оки, звичайно ж згодні. І зараз же питають, що йому принести фотони, молоти, труби, а може, динаміт чи гармати, а може, для гостя гербати, то друкарка зараз принесе. Гербати нехай і друкарка принесе, пристає на те Але це для роботи. А щодо решти, то краще не треба. Якщо вважаєте, що ані машина страшина, ані машинище, ні рослина, колібрина не можуть дати ради, то тут потрібні методи дистанційні, архівно традиційні, а тому абсолютно надійні. ще не чув, щоб оплатити згідно з тарифом не допомогло. Як ви кажете? питають сталевооки, але трур. Замість пояснювати їм вів далі. Метод цей зовсім простий. Треба тільки паперу, чорнила, штампів, круглої печатки, сургучу доскочу, пісочку, віконець, кнопочок, скріпочок, олив'яної ложечки блються, бо чай уже готовий. А і кур'єра, і щоб було чим писати. Маєте? Знайдеться. І все несуть бігом. Трурль сідає і диктує друкарці. У зв'язку із вашою справою, фасцикул комісії вцртсп 7 КК 405. Повідомляємо, що ваше зволікання, яке суперечить параграфові 199 закону від дня 19 -го, -го цього року, Будучи анахронічним вицфактом, викликає припинення поставок і десумацію відповідно із розпорядженням 67 ДФКФ за номером 1478 Дріб 2, ви маєте право подати апеляцію на даний вирок у надзвичайному порядку голові комісії впродовж 24 годин із моменту набрання ним чинності. Трур. Поставив штамп, скріпив печаткою, сказав зареєструвати у головній книзі, відкрив журнал вхідної і вихідної кореспонденції, а тоді і каже Нехай кур'єр негайно віднесе. Кур'єр поніс. Нема його, нема. Аж ось повернувся. Вручив? питає Трурль. Вручив. А де розписка про отримання? Так ось. Ось отут, у цій рубриці, а також апеляція. Бере Трурль апеляцію і навіть не читаючи, наказує віднести назад, а сам через увесь аркуш пише навкоси. Не розглянуто через відсутність відповідних додатків. І підписується. Нерозбірливо. А тепер до діла, каже, сідає і пише. Сталево оки зацікавлено дивляться, нічого не розуміють і питають, що це означає і що із того буде. Виконання службових обов'язків, мовить труль. А бути щось та й буде, бо вже почалося. Кур'єр цілу добу, як скажений, бігає і туди, й сюди. Трурль штемпелює, анулює. Висилає резолюції, друкарка вистукує, і поволі довкола виникає ціла канцелярія, картотеки, і теки, скріпки, і папки, протоколи й дюроколи, каламарі, і формуляри, нарукавники з Муару, і ложечки, і таблички стороннім вхід заборонено. І від ночі аж до днини усе більше й більше писанини. А друкарка все вистукує. А навколо повно чаю та сміття переживають сталевооки, бо не розуміють нічого, але ні в року. А трурль відсилає пакети із марками, із післяплатою, а також із повідомленням про вручення, і, зрештою, найголовніші оплатити згідно з тарифом, шле та шле, нагадування, накази по кілька відразу. Є вже й окремі рахунки, в них самі нулі, але це каже лишень тимчасово. За якийсь час стає помітне, що те щось не таке вже й страшне. Особливо згори воно справді поменшало. Так, так, змізерніло. І питають у Трурля, — А що ж далі? Не заважати установі працювати. Каже він їм на це, і підписує, штампує, додатки рахує, повертає апеляції, незважаючи, хто там має рацію. Камізелька не застібнена. Заходьте, хто наступний, скорочені години, сідайте, а кругом павутина, слабенька гербатка, у шухляді краватка. А ось і нові папери 40 і ще 4. Треба ще чотири шафи, а там і підкуп, і виплати штрафу, і наказ примусового стягнення з на п'ятницю і печаток двадцять. А друкарка стукає, вистукує. У зв'язку із непред'явленням з боку відповідача відповідних дозволів, згідно з наказом. Ком вид, первер, із дня зобов'язуємо негайно скоркадр на підставі Трамтад Арам внаслідок виросту інстанції ЦДД дане рішення оскарженню не підлягає. Трурль кур'єра висилає, а квитанційну книжку до кишені ховає. Потім встає і починає по черзі викидати у космос. Столи, стільці, штемпелі, і навіть печатку, скоро зшивачі, і чай, гербатку. Залишається тільки друкарка. Ой, що ж ви робите, волають сталевооки, які тим часом до того всього вже призвичаїлися, та й сиділи тихенько, затаїлися. Що ж ви робите, як так можна? Не хвилюйтеся даремно, мої любі, відказує Труль. Краще гляньте. І справді, поглянули сталево оки і охнули. Порожньо, чисто, нікого немає, наче ніколи і не було. І куди ж воно поділося і розвіялося? Ганебно тікаючи, таке мізерне стало. Лупи треба. Голови ламають. Слідів шукають, і лиш одне ледь ледь мокре місце знайшли. Щось там накапало, хто зна при якій оказії, і більше нічогісінького. Так я власне і гадав, каже їм Трур. Це, моє любі, досить проста справа. Коли воно прийняло перший папірець і розписалося у книжці, то уже тоді пропало. Я застосував спеціальну машину на велике «Б». Відколи космос став космосом, ніхто іще не зміг дати їй ради. Ну, гаразд, але навіщо було викидати документи і виливати гербату? питають сталевооки. А щоби і вас ця машина не з'їла? каже Трур. А потому друкарку з собою забирає і відлітає, киваючи їм приязно приязно, а усміх у нього щиро злотий. Станіслав Лем. Кіберіада. Подорож п'ята А. Або Трурлева консультація. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це чудове і химерне оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте, будь ласка, вихід нових книг на цьому каналі. Станьте спонсорами у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картку Монобанк. Патреон або ж БайМіакофі у описі до даного відео. Але найголовніше і найперше не стомлюємося підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу і, звичайно ж, читати, розмовляти і навіть думати українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на калідорі!